9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Спецрейси з тілами загиблих наслідок теракту в Кабулі сьогодні очікують у Києві. Перші врятовані українці повернулися додому з Афганістану напередодні. У столиці їх зустрічали родичі та друзі. Від коментарів журналістам вони відмовилися. Нагадаю, 20 січня терористи захопили готель «Інтерконтиненталь» у Кабулі. Загинули, за офіційними даними, 18 людей, 7 з них – українці. Афганським військовим вдалося врятувати 19 громадян України, які були в готелі на момент теракту. На сході України без ворожих обстрілів тиша встановилася вперше з часу домовленого перемир'я. Про припинення вогню домовилися ще перед Новим роком, але окупанти продовжували обстрілювати українські позиції. Відсутність обстрілів дозволить військовим проводити розмінування, а ремонтним бригадам відновити інфраструктуру, зазначили у штабі АТО. Петро Порошенко зустрівся з Куртом Волкером, спецпредставником США у справах України. Обговорили ситуацію на Донбасі, зокрема, відсутність прогресу у виконанні Росією мінських домовленостей. Волкер також мав зустріч із главою Генштабу ЗСУ Віктором Муженком. Розмовляли про безпеку та співпрацю в оборонній галузі. А вже цієї п'ятниці в Дубаї американський дипломат говоритиме з радником російського президента Владиславом Сурковим. Вакцини проти кору не вистачає, це визнали у Міністерстві охорони здоров'я і розпочали службове розслідування. Результати перевірки обіцяють оприлюднити пізніше. У деяких регіонах вакцини розходяться значно швидше, ніж заплановано. Тому в МОЗі препарати перерозподіляють. Зокрема, в Закарпатську область планують передати 10 тисяч вакцин. Нагадаю, від початку року на кір в Україні захворіли більше 2 тисяч людей, 2/3 з них – діти. За 3 тижні 2018 року зареєстровано 3 летальні випадки, 2 серед дітей і 1 дорослих, всі в Одеській області. Якщо говорити про поширеність кору в областях, то найвищий рівень захворюваності, як і тиждень тому, спостерігається в Івано-Франківській області – 463 випадки захворювання, Чернівецькій – 333, Закарпатській – 331 і Одеській області – 265. Штормове попередження на сьогодні оголосили для 7 областей України – Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Донецької і Луганської. На узбережжі Чорного та Азовського морів сильний дощ з мокрим снігом, на дорогах ожеледиться. Рятувальники попереджають про сильний вітер місцями до 25 метрів за секунду. Снігу випаде до 30 сантиметрів. Напередодні сильні снігопади вже охопили Дніпропетровську та Запорізьку області. Як там справляються з надзвичайною ситуацією, розкажуть наші кореспонденти. Запоріжжя оговтується після негоди. Напередодні на дорогах області повністю заборонили рух вантажівок. Заночувати на Харківській трасі у своїх фурах довелося майже 170 водіям. Рятувальники витягли із заметів 10 автомобілів та врятували від переохолодження 14 людей. 4 з них – діти. Наразі ситуація на автошляхах контрольована, запевняють в ДСНС. Усі дороги вільні. Боролися зі снігопадом і в самому Запоріжжі. Ми звикли вже к таким непогодам. Ми їх чекали, дождалися. Правда, сутки там багато, багато снігу, тяжело. Поки техніка чистила дороги, двірники розгрібали кучугури на тротуарах. Проблем особих нету, лиш би сніг не валив. Дав нам убрати те, що вчора навалило, щоб було чисто, удобно, не скользко. Де потрібно, посипаємо. Допомогти прибирати сніг комунальники закликали і місцевих підприємців. Це повинні робити всі суб'єкти підприємницької діяльності. Возле парикмахерських, возле своїх магазинів, возле кафе, кіосків, наливайок і тому подобне. За даними синоптиків, циклон вже залишив Запорізьку область, тож поки що сильних снігопадів тут більше не очікують. Мило і у Дніпропетровській області. Напередодні вночі там випало близько 30 сантиметрів снігу. На більшості автошляхів досить слизько. Через це у кювет злетів рейсовий автобус. Водій не впорався із кермуванням. У салоні було 10 пасажирів. 2 дістали травми. У чоловіка забій грудної клітини, у жінки – ключиці. Обох доправили до лікарні Кривого Рога. У мене, вибачаю, зважіння, 8 чоловік на прийому і 2 в операційному. Я маю з вами пообщатися? Два слова можна? Ні. У сніговому полоні на одній із трас опинилися десятки автівок.
На гарячу лінію рятувальників надійшло більше 20 викликів. У кювети позлітали не лише легковики, а й вантажівки. У заметах застрягли і карети швидкої допомоги. Відмічалися незначні затори близько 8-9 машин. Це у нас по Кирничанському району поблизу села Адамівки. Буквально за годину-дві там стан був налагоджений. Близько 4 випадків було надання допомоги швидким медичним допомогам, які слідкували на виклик або з виклику. У самому Дніпрі дороги чисті. Комунальники вивели до 100 одиниць техніки. Проте прогнози синоптиків невтішні. Кілька днів сніжитиме і надалі по всій області. До того ж, дещо похолодніше. Анастасія Старовойт, Сергій Бурдюжа, Олена Мандалюк, Ігор Воробій, Євген Конецов. Новини, телеканал «Інтер». На Ковзанку перетворилися тротуари в Черкасах. Якщо дороги після снігопадів комунальники хоч якось чистять, то на пішохідні зони майже не звертають увагу. Через це кількість травмованих у лікарнях зросла втричі. Якщо в звичайні дні до травмпункту звертаються в середньому 25 людей, то зараз майже 80. Причини такої ситуації з'ясовували наші журналісти. Юрій уважно роздивляється знімок своєї лівої руки. Каже, все сталося несподівано, як у фільмі. Йшов, підсковзнувся, упав гіпс. Ходити по вулицях важко, особливо по тротуарах неможливо. Якби було прогорнуто, було б легше. І певніше ти йшов би по дорозі. І таких, як Юрій, у травмпункті 3-ї міської лікарні Черкас десятки. Хтось приходить сам, когось привозить швидка. І майже всі – жертви ожеледиці. На вулиці, так? Так. Праве, ліве? Праве. За останні 2 доби кількість пацієнтів із переломами та забоями у лікарні збільшилась утричі. Багато амбулаторних і багато тих, що треба оперувати. Причому це ті травми, які краще оперувати по-свіжому, якнайшвидше. Черкаські тротуари зараз радше нагадують Ковзанку, ніж пішохідну зону. Якщо проїжджу частину комунальники хоч якось почистили від снігу та криги, то тротуари лише посипали піском. Та й то не скрізь. Ми йшли з жінкою з магазину, і там буквально 10 метрів відійшли, вона впала і десь 3 дні не могла нормально ходити. Причиною усього є негода, яка зачепила Черкаси минулого тижня, пояснює директор комунального підприємства «Челуаш». Саме воно і має займатися прибиранням міських тротуарів. Мовляв, за 2 доби випала 1,5-місячна норма мокрого снігу, а вчасно прибрати його не встигли через брак техніки та людей. У мене є бригада ручного прибирання. Це ті, хто прибирають ті сміття. Ця бригада налічує всього там до 10 осіб разом з водіями тих тракторів, які. І вони зараз всі кинуті на посипку тротуарів, на розчистку тротуарів. Поки ж комунальники наведуть лад на тротуарах, містянам доведеться розраховувати лише на свою спритність, аби не потрапити до травмпункту. А морози, за прогнозами синоптиків, у Черкасах протримуються до понеділка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. Масова загибель риби у Києві. В одне зі столичних озер будівельники зливають воду з домішками пального. Відео і приголомшливі фото на своїй сторінці в мережі Фейсбук оприлюднив керівник рибоохоронного патруля Київщини Володимир Мухін. За його словами, лабораторні дослідження засвідчили низький рівень кисню в воді. Температура озера у місці викидів – плюс 11 градусів, а вода має сірий колір і їдкий запах. Про ситуацію повідомили екологічну інспекцію, Нацполіцію та КМДА. Вони першими слухали таємниці наших мам і бабусь. Пам'ятаю часи генсеків і застали народження незалежної України. Десятки старих телефонів зібрав у своїй колекції киянин Дмитро Басецький. Чоловік реставрує апарати, повертаючи їх до життя. Незвичайні ретро-слухавки бачила Поліна Спасенко. Зараз такі телефони можна побачити хіба що в старих радянських фільмах. Дмитрові ж вдалося повністю реконструювати апарат, що став символом цілої епохи. На нього навіть можна подзвонити. Такі дзвінки з минулого в його гаражі – звичайна справа. Саме тут киянин Дмитро Басецький повертає до життя старі телефони. Самий старий – це ось цей. І останній раз його чинили. 13.12.66 года. Да, тут много апаратов, которые старше меня. За кожним апаратом чиїсь історії та географія усієї України. Декотрі з них побували там, де ніколи не ступала нога самого колекціонера. Якось цей, наприклад. Предназначався для шахт,
То есть он взрыва, искра защищенный. А цей таксофон – один з перших у колекції Дмитра. Апарат пам'ятає ще буремні 90-ті. У перші роки незалежності телефонні картки були ще дивовижею. Та врешті повністю витіснили звичні до того монети і жетони. Тепер же автомати масово списують. Дмитро купив таких 15. Одним навіть користується вдома. У передпокої в майстра усі покоління телефонів. Всім подобається, всі удивляються. Спрашують, можна ли з нього дзвонити. Я кажу, що можна, вони не вірять, перевіряють. На почесному місці – таксофон АМТ-69. З таких дзвонили герої культових радянських фільмів. І упасть опаленим зв'язкою по імені сонце. Хоч він захоплюється речами з минулого, за фахом має справу із надновими технологіями. Дмитро – фахівець з IT. Втім, каже, хобі в роботі навіть допомагає, адже майстер теж має справу зі зв'язком. Сучасним. У майбутньому мріє облаштувати міні-музей телефонів. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Українські спортсмени, які братимуть участь у зимових Олімпійських іграх, уже вирушили до Південної Кореї. Урочисто провели нашу збірну напередодні у Києві. Чи готові українці виборювати місця на п'єдесталах? Даниїл Снісар розкаже. Понад три десятки українських спортсменів цьогоріч візьмуть участь у 23-х Олімпійських іграх. Наші атлети виступатимуть у щонайменше 10 видах спорту. Про точну кількість дисциплін стане відомо у четвер за підсумками останнього ліцензійного відбору. Однак проводи для спортсменів влаштували уже напередодні. Участь в Олімпійських іграх – це велика перемога. Тому дійсно хотілося б, щоб вони зробили все те, що вони можуть, і показали кращий результат. А ми побачили прапор України і почули гімн. Загалом у Пхьончхані розіграють 102 комплекти нагород. За роки незалежності українці 7 разів підіймалися на п'єдестал пошани. Усі медалі на рахунку біатлоністів та фігуристів. Ярослав цьогоріч представить Україну в одиночному фігурному катанні. Хлопець розраховує потрапити у десятку найкращих. Я собі поставив ціль – це зайняти позицію в десятці. Ну, звісно, було б шикарно зайняти позицію в тройці призерів, на що я дуже сподіваюся. Я вважаю, що якщо все буде шикарно, то це можливо. Але якщо будуть проблеми, то ні. В будь-якому випадку, звісно, мені потрібно їх переодолівати. Імениті спортсмени та зірки шоу-бізу також представили нову форму для наших атлетів. Принт зимової олімпійської колекції – жовте пшеничне поле на блакитному тлі. Олімпійське селище відчинить свої двері для усіх спортсменів світу уже 1 лютого. Ігри у Пхьончхані триватимуть від 9 по 25 лютого. Український прапор над південно-корейським містом замайорить уже 7 лютого. Даніл Снісар, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». У Давосі розпочався другий день Всесвітнього економічного форуму. На порядку денному питання глобальної економіки та проблема зміни клімату. До Давоса з'їхалися найвпливовіші політики та бізнесмени. Петро Порошенко прибуде вже сьогодні. У розкладі українського президента понад два десятки зустрічей. Зокрема, й перемовини з Дональдом Трампом. А от його у Швейцарії бачити не раді. Сотні активістів вийшли на вулиці Давоса на антитрампівські демонстрації. Людей обурює зневага американського президента до інших країн. Масштабніші акції відбулися у Цюриху. Там у них взяли участь щонайменше 2000 людей. У Лівії вибухнули два автомобілі. Щонайменше 33 людини загинули, десятки поранені. Інцидент стався в місті Бенгазі. Перша бомба, закладена в автівку, здетонувала біля мечеті в центральному районі міста, коли віряни виходили після вечірньої молитви. Другий, потужніший вибух прогримів за 15 хвилин після того, як надзвичайники і карети швидкої прибули на місце. Тому серед постраждалих є і правоохоронці, зокрема, глава слідчо-розшукового відділу лівійської армії. Медики припускають, число жертв може зрости. Наразі відповідальність за теракт на себе не взяло жодне угруповання.
Евакуація на Алясці. Тисячі жителів острова Кадьяк залишили свої домівки через загрозу цунамі. Серед ночі місцева влада задіяла систему екстреного сповіщення. Люди поспіхом збирали речі і виїжджали з прибережних районів. Попередження оголосили через землетрус, що стався неподалік берегів Аляски. Поштовхи магнітудою 7,9 значної шкоди не завдали. Епіцентр був зафіксований в океані. До евакуації почали готуватися і на західному узбережжі США. За кілька годин попередження про цунамі скасували. Британський уряд створить підрозділ для боротьби з фальшивими новинами. Про такі наміри Сполученого Королівства повідомив речник прем'єр-міністра країни Терези Мей. За його словами, підрозділ боротиметься з дезінформацією з боку держав і приватних осіб. Де буде розташована і як саме працюватиме команда борців із фейковими новинами, наразі невідомо. Нагадаю, раніше Тереза Мей звинуватила, зокрема, Кремль у втручанні у вибори в інших державах і в поширенні дезінформації через соцмережі та ЗМІ. Оскарівські перегони розпочато. Відомі номінанти в усіх 24 категоріях. Їх оголосили представники Американської академії кіномистецтв у Лос-Анджелесі. Хто боротиметься за статуетки цьогоріч і в кого шансів найбільше, розкаже Анна Філь. Американська кіноакадемія розкрила карти. Названі усі претенденти на найпрестижнішу кінонагороду. Загалом 24 номінації, у кожній 5 кандидатів. Окрім найкращого фільму, тут номінантів 9. Безперечний і прогнозований лідер – стрічка «Форма води» режисера Гільєрмо Дель Торо. Це фантастична мелодрама про кохання людини-амфібії, жертви експерименту та прибиральниці таємної лабораторії. Дія розгортається у розпал холодної війни. Для режисера картина була однією з найскладніших за всю кар'єру. Цей фільм про політику. Таким був мій задум. Не відверто, звичайно, а радше завуальовано. Моя картина про те, як люди намагаються бути разом у час, коли їх навмисно розлучають. «Форма води» вже здобула кілька престижних нагород, зокрема «Золотий глобус» за кращу режисуру і «Золотого лева» Венеціанського кінофестивалю. Критики пророкують стрічці успіх і на «Оскарі». Ймовірність висока. Фільм отримав найбільше 13 номінацій. Слідом історична драма «Дюнкерк» 8 номінацій і 3 білборди за межами Ебінга, штат Міссурі, із 7 номінаціями. Саме ця картина виборола найбільше нагород на «Золотому глобусі». Один з найавторитетніших британських критиків каже, варто очікувати несподіванок. Недарма цьогорічний «Оскар» називають досить непередбачуваним. Я б сказав, що тепер, коли відомі всі номінанти, «Форма води» – офіційний фаворит. Але цей фільм не набагато випереджає решту. Тому я думаю, що на нагородженні можуть бути сюрпризи. Цьогоріч дещо змінили склад кіноакадемії. Серед 5 тисяч експертів, які голосуватимуть за переможця, поменшало чоловіків і представників білої раси. Менше сексизму і у списках номінантів. За нагороду кращого режисера лише у 5-те за всю історію побореться жінка – режисерка картини «Леді Птаха» Грета Гервінг. А акторку Меріл Стріп номінували уже у 21-ше за роль у фільмі «Секретне досьє». Попри чималу кількість номінацій, статуеток у Стріп поки що лише 3. З 20 по 26 лютого триватиме фінальне голосування кіноакадеміків. Вручатимуть позолочені статуетки на вже 90-й церемонії 4 березня у театрі «Долбі», що в Лос-Анджелесі. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дізнаєтеся від Олексія Фадієва у півдні. А мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі завтра зранку.